У столиці затримали торговців зброєю. Організатор нелегального бізнесу, росіянин, попався під час спроби продажу пістолетів. В СБУ встановили, вогнепали ділки виготовляли самі із деталей, які купували у США та ЄС. Продукцію збували через інтернет у середньому по 2,5 тисячі євро за одиницю. Налагодили канал постачання до України складових до короткоствольної та автоматичної вогнепальної зброї. Організатор даної схеми затриманий процесуально в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, і йому оголошена підозра.